Вітаю слухачів Українського радіо, з вами Наталія Парака. На часі розмова про репродуктивну медицину, яка в умовах війни набула іншого сенсу. Якщо до війни можливостями репродуктивних технологій користувалися пари через певні проблеми свого здоров'я, то сьогодні чоловіки і жінки, військовослужбовці бачать в цьому можливість відтермінувати батьківство, продовжити свій рід, стати батьками попри травми і навіть попри смерть. Це дозволяє зробити кріоконсервація, тобто технологія заморозки статевих клітин. Отже, будемо сьогодні говорити про юридичні аспекти таких можливостей, які законодавчі норми наразі діють, які питання щодо кріоконсервації та загалом репродуктивних технологій вирішив закон щодо забезпечення прав учасників війни на біологічне посттравматичне батьківство-материнство. Які юридичні проблеми залишились неврегульованими у цій сфері? Говоритимемо і про практичні речі, що треба знати і врахувати тим, хто вирішив скористатися можливістю заморозити свої репродуктивні клітини. Про все це у розмові з Оксаною Кашенцевою, адвокаткою, кандидаткою юридичних наук, консультанткою з юридичних питань пацієнтських організацій. Вітаю вас, пані Оксано. Вітаю. Пані Оксано, отже, давайте розпочнемо із законодавчих норм. Наприкінці 2023 року було ухвалено закон щодо забезпечення прав учасників війни на біологічне посттравматичне батьківство, материнство, ну, я так скорочено його назву, довша назва там. І там, щоправда, не обійшлося без певних таких, ну, м'яко кажучи, непорозумінь, але потім були іще ухвалені додаткові норми. І, власне, що ж маємо на сьогодні? Що дозволяє закон в цьому аспекті? Ну, на сьогодні ми маємо революційне законодавство, і я б дала йому цілком позитивну оцінку, незважаючи на те, що ви сказали, що там були непорозуміння, різночитання, різне бачення певних положень, зокрема і в нашому адвокатському корпусі так само. Але те, що держава відгукнулася на цей запит, який насправді підтримувався клінікам з репродуктивної медицини пробоно, ну, починаючи з 2014 року, від дати початку війни, ця медична допомога, послуга, вона надавалася. Те, що держава відгукнулася на це, ну, це абсолютно є революційним. Повинна сказати, що ну не кожна європейська держава могла б собі дозволити таке законодавство, або в силу наявності прямих заборон, скажімо, Швейцарія, де доволі суворе законодавство в цій сфері, проте у них є інтерес до досвіду України. У нас був прекрасний, цікавий проєкт в університеті Цюриха, де я зі своїми колегами проводила дослідження, і фактично ми ділилися українським досвідом. Крім того, репродуктивна медицина в Україні є на високому рівні. Мені здається, що це словосполучення, коли ми говоримо про вітчизняну медицину і на високому рівні, ми говоримо, що це доволі часто кардіологія, стоматологія, маю на увазі торакальна хірургія, де наші знані хірурги є зі світовим іменем, але так само і репродуктивна медицина. Для цього були об'єктивні, суб'єктивні чинники. Ну так, і про сурогатне материнство тут абсолютно можна згадати в цьому контексті, коли з інших країн приїжджали. Приїжджали і не тільки тому, що ця послуга була дешевша у порівнянні до, скажімо, тих європейських країн, де це дозволено. Не тільки через це, а через те, що у нас були доволі успішні показники, успішних циклів від стимулювання, забору репродуктивних клітин і до народження здорової дитини. Це є дуже важливо, це хвилює батьків. Значно дешевше, скажімо, подібні послуги надаються там в країнах східніше. Та Грузія, чи скажімо, Індія, але якість цих послуг, рівень захищеності пацієнтів. Тобто Україна могла собі дозволити зробити такий революційний крок і забезпечити військових за кошт держави такою медичною послугою. Це є дуже важливо. Стосовно забезпечення за кошт держави, давайте пояснимо щодо цієї норми закону, тому що, коли я сказала про те, що були певні непорозуміння, але це навіть було і обурення суспільства щодо того, чи різночитання, як ви сказали, щодо того, що була норма про нібито знищення збережених статевих клітин у разі смерті від військовослужбовця. Так от, це врегульовано. Тобто, яким чином зараз закон, ну, скажімо так, пропонує, і законодавчі норми пропонують скористатися такою можливістю військовим жінкам, чоловікам, як вони можуть це зробити і що можуть розуміти стосовно закону саме?
Ну, розпочнемо з того, що у нас сімейним кодексом, цивільним кодексом, а далі спеціальним нормативним актом, це наказом Міністерства охорони здоров'я, регулюється сфера репродуктивної медицини. Чи, якщо ви мене запитаєте, чи цього достатньо, чи все регульовано, ні, я сподіваюся, що ви мені будете задавати ці питання. Про що був, власне, цей закон? Закон був про те, що є певна категорія громадян, військові, а також прирівняні до них, там є і певні інші служби, які несуть, які проводять свою діяльність, там, скажімо, там, де активні бойові дії, ну і військові в цілому, так, могли скористатися кріоконсервацією коштом держави. І держава забезпечила забір статевих клітин. Тут ми зразу скажемо, що ми розуміємо, що ця маніпуляція, скажімо, для донації чоловічих репродуктивних клітин і для жіночих, вона буде абсолютно різна і по собівартості, перепрошую, і по складності медичної інтервенції. Держава сказала, що вона це проплачує і вона зберігає ці клітини. Термін зберігання клітин – це медичне питання. І воно залежить від того, наскільки вони були якісні при заборі, і це до медиків швидше. Тут питання було, що от є протокол, який дозволяє їх зберігати максимальний період часу. У нас наші військові, які несуть службу, і ми передбачаємо, що і жінки, і чоловіки можуть отримати поранення, які будуть несумісні з тим, щоб самостійно реалізувати цю репродуктивну функцію. І держава сказала, що вона буде зберігати своїм коштом репродуктивні клітини. Так зване відтерміноване батьківство. Цей інститут був запозичений, я думаю, що в Ізраїлі, де є подібна практика, вона вже склалася, по-перше. По-друге, скажімо, в Сполучених Штатах оце відтерміноване батьківство має дещо іншу складову, коли роботодавець таким чином уберігає жінку, яка для нього надзвичайно цінною, його коштом робиться донація клітин, і потім жінка виходить, вступає в свою репродуктивну фазу значно пізніше, тоді, коли вона знаходить для цього час, коли роботодавець готовий її відпустити. Тобто це такий інститут, який це не був велосипед, який ми винайшли заново. Просто ми адаптували це до величезної потреби, колосального соціального запиту, який є станом на сьогодні. Так от, мова йшла про те, як на мене, як я читала цю норму, що держава оплачує це зберігання. Але постає питання, що військовослужбовці загинули. І от момент загибелі, далі вийшло, що це сіре поле. Далі чиїм коштом? Ну, поза сумнівом, щоб ми знайшли в певних випадках сім'ю, якщо вона приймає такий метод лікування, все ж таки він має багато морально-етичних питань. Може бути релігійні розбіжності, взагалі різні погляди на цю сферу. І тут вже в нас склалася навіть певна юридична практика. З іншого боку, ми говоримо про те, що немає суб'єкта, носія того права на цю кріоконсервацію. Він загинув. Що далі? Який вихід з цієї ситуації? Чи, скажімо, це донори, які підтримують цей проект, які готові вступити і підтримувати зберігання цих клітин, бо нічого безкоштовного немає. І ясно, що для клінік це є абсолютно недешева маніпуляція, і кріоконсервація, зберігання так само. Так ось, мені здається, що швидше. Тут стояло питання, хто буде оплачувати. Але воно не стояло так руба, як це звучало. Що якщо військовослужбовець гине, то клітини підлягають утилізації. До речі, доля клітин – це ще окреме питання. Утилізації, чи, скажімо, можна заповідати їх для науки, для подальших досліджень. Це теж є можливо, наше законодавство це дозволяє. В сірому полі залишилося, хто спонсорує далі, утримує ці клітини. І от тоді була внесена зміна, що вони не підлягають утилізації. Хоча насправді, як на мене, мені здається, що проблеми утилізації не стояли. Але якщо є щось в сірому полі, ми розуміємо, що, можливо, були б певні клініки, які б швидше діяли не стільки з інтересів того, хто задонатив ці клітини, скільки в інтересах того, щоб, не дай Боже, не залишитися в сірому полі і не порушити ліцензійні умови. Тим паче, що конкуренція на цьому ринку медичних послуг є доволі висока в Україні. У нас багато прекрасних, успішних клінік. Тому була внесена, щоб от зняти ці різночитання, була внесена з голосу тоді ця поправка, яка сказала чітко, що нічого ми не знищуємо. Далі вирішуємо питання фінансування. Це питання може бути вирішено юридично одразу при донації, коли укладається договір з клінікою. Сторона може, скажімо, зазначити, що моєї загибелі такий-то правовий режим клітин. Сторона може вирішити для себе, що, наприклад, клітини мають бути знищені. І це право особисте, немайнове право людини розпорядитися своїм біологічним матеріалом.
і сказати про те, що після моєї смерті нікому не заповідаю, не залишаю, можливо, для науки, можливо, ні, можливо, утилізація. А може бути інше питання, коли складається прижиттєве розпорядження цими клітинами, що, скажімо, у разі моєї смерті їх або правовий режим вирішує дружина, чоловік, партнер, будь-яка особа, кому вони заповідаються. От такі певні вже і судова практика починає, вона не сформована, вона починає формуватися. Ну, давайте тоді про це розкажемо, оскільки це справді цікаво, юридична практика, ви кажете, почала формуватися, я так розумію, це навіть виходячи з того, що ви сказали, з 2014 року, незважаючи на відсутність законодавчого поля, клініки надавали такі послуги про боно, і військовослужбовці могли скористатися такою можливістю, відповідно, є і певна практика, так? Пакет Національної служби здоров'я, оцей пакет допоміжна репродуктивна медицина, в 2023 році він з'явився. Це означає, що Національна служба здоров'я буде оплачувати цю послугу в тих клініках, з якими укладений договір. Ну, це загальне правило, як працює НСЗУ у нас сьогодні. З 2014 року це була добровільна діяльність клінік, вона і зараз залишається. Хтось, можливо, не має договору з НСЗУ і пробону пропонує дані послуги, таке теж є можливо. З 2014 року практика почала формуватися, і з 2014 от по 2023 рік у нас були вже деякі прецеденти визнання майнових прав дитини, яка зачата після смерті батька. Про маму у нас є один кейс судовий у моєї колеги, він у провадженні адвокатеси. Це я вам розкажу, але це трошечки інший аспект. А от дуже важливий – це найкращі інтереси дитини. Це та аксіома, яка є абсолютною цінністю для будь-якого адвоката. І у нас, відповідно до спадкового законодавства, яке відстало від медицини, і воно говорить про те, що спадкує дитина зачата за життя. В природі очевидно, що це так. Медицина дала нам нові можливості. У нас може відбутися факт зачаття після смерті. І от ми стикнулися на практиці з 2014 року, і були і конференції з репродуктологами, і ми з колегами дискутували з цього приводу, як захистити права дитини. У нас був юридичний інструмент, скажімо, зробити факт зачаття за життя і далі робити кріоконсервацію ембріона. Але ми стикнулися з тим, що, по-перше, ну, це значно дороговартісніша процедура, там же ж має бути генетичний відбір, ембріончик має бути здоровий, там, і так далі. А така можливість взагалі вже... Існує технічно, по засумнів. Та, у нас є кріоконсервація ембріонів для пар, вони зберігаються, і фактично з одного циклу стимуляції забираються яйцеклітини, забираються сперматозоїди, і у нас можуть зберігатися від одного циклу, тобто фактично близнюки, 3-4 роки, і за другими дітками приходять через 5 років, фактично це близнюки різнояйцеві природньо, та не однояйцеві, різнояйцеві, які народжуються там з розльотом в роки, які собі визначає подружня пара. І це є успішна практика, і Україна це може, вона є в авангарді країн, які практикують такі медичні технології високі. Повертаючись до того, що ми запитували, ми запропонували, що може бути такий алгоритм, давайте зберігати ембріончик. Але, по-перше, не завжди жінка готова пройти весь цей цикл, так? Це ж тоді, якщо ми говоримо про військовослужбовця чоловічої статі, ми говоримо про те, що там партнерка, дружина, кого він там визначає, та повинна пройти стимуляцію. Це, ну, непроста процедура, ніхто заради однієї яйцеклітини там забирається. По-різному, це теж медичні аспекти, але з практики 6-10 клітин. Від них треба ще відібрати здорові, ті, які здатні, спробувати, щось вдалося, щось не вдалося. А знаєте, коли кажуть, що на одному з конгресів репродуктологів колись так пролунало, що ви там вхопили Бога за бороду, репродуктологам було сказано, але вони дуже скромні люди. І вони сказали, що це, що ми його руки тут на землі, але насправді, ну, багато що вирішується в спосіб, який є, ну, абсолютно несподіваний навіть для... І непояснювальний навіть для медиків. Так от, зберігати ембріончик не всі були готові. Це якось, ну, ти ставишся з того, що ти там кріоконсервуєш дитину. А далі що з ними робити? А що зробити з тими, з якими вони не мають права народитися, вони ще не є суб'єктами правовідносин? То що, їх вбити, ті заморожені, а кожен сприймає, що це вже дитина, хоч вона там в тій пробірочці, її не видно, крім ембріолога, нікому, але ж все-таки ми ж вкладаємо в це свої сенси людські. Тому це не дуже вдалий механізм. Треба змінювати спадкове законодавство,
яке би нам дозволило визнавати майнові інтереси дитини, зачатої природньо, що за життя, а також зачатої за допомогою репродуктивних технологій, допоміжних, так як воно офіційно в законодавстві є, допоміжних репродуктивних технологій. І ми знімаємо цю напругу абсолютно. Це є надзвичайно важливо. У нас цього зараз немає. При отих держава сказала А і не сказала Б. Тобто те, що ви говорите, так. Сіре поле. Тобто, якщо в одному аспекті це вже є певні норми і визначено, то там спадкове законодавство, цивільне законодавство. І у нас дитина народжується, яка нічого не зачата за допомогою ДРТ, яка нічого не спадкує. І от у нас перші були кейси, коли вони є дуже різні, бо ми дуже різні. А десь це продовження дитини, це другий подих, це порятунок для родини, а десь це було повне заперечення цієї технології. Без оцінок, та? Це добре чи це погано. Родина не визнає дитину зачату. І от той кейс на Закарпатті, про який багато я розказувала і мої колеги, коли родина не визнала таку зачату дитину. Мати її, жінка її народила, вона скористалася. Там було прижиттєве розпорядження цими клітинами. Але дитина в майновому плані, вона залишилася абсолютно незахищеною. Хто спадкує ці клітини? Оце зараз ми переходимо до другого кейсу, який був буквально от минулого тижня винесено судове рішення. Якщо доречно зараз про це так, сказати, цікаво. Давайте відразу розкажемо. То розкажу. Я надзвичайно щаслива професійно за свою колегу. Шлях був до цього рішення надзвичайно важкий, бо тут мова йшла про спадкування яйцеклітин. Депонування жінкою військовою, військовослужбовицею, яка загинула, і у нас залишаються клітини. І які треба було визнати спадкування на них. От адвокат, ну це перша справа в Україні, вже от конкретно по цьому кейсу, була спроба піти через законодавство в сфері допоміжних репродуктивних технологій, і там надто багато інструментів немає. Найприкріше, ви казали, не йти в теоретичні питання, але я не можу не відкоментувати. У нас було краще, гірше, але три законопроекти по регулюванню допоміжних репродуктивних технологій, які піднімали цю сферу на рівень закону, а не епізодичних норм, там трошки в сімейному, трошки в цивільному законодавстві. А далі наказ Міністерства охорони здоров'я при всій повазі визначає все, життя, зачаття, ну все, чим Бог займається, тим зайнялося Міністерство охорони здоров'я. Мабуть, треба підняти все ж таки на рівень закону. Ну от у нас зараз виявилося, що це чомусь не на часі, хоча це виявилося на часі, штучна матка виявилися на часі, і ці законопроекти були зняті. Так от, треба було йти через спадкове законодавство. І чоловіка не цікавило ні автівка, ні там можна зайти в реєстр, судовий реєстр рішень, подивитися, що він там спадкував. Йому необхідно було успадкувати все майно, причому там не було шлюбу, там був факт проживання встановлювався, все спадкове майно, і для нього було основне, серед якого є яйцеклітини. А далі було судове рішення, маємо, добре, він спадкує яйцеклітини, він успадкував їх, а далі треба було знайти нотаріуса, і тут я скажу знайти не з точки зору знайти сірого нотаріуса, чорного, а знайти нотаріуса сміливого, професійного, який зумів прочитати законодавство відповідним чином і видати свідоцтво на спадщину, в яких будуть яйцеклітини. І моя колега це отримала. От фактично перший факт отримання такого свідоцтва. Так, і з цим свідоцтвом далі він іде в клініку і стикається з новою проблемою, тому що ми розуміємо, яйцеклітини в нього є, його біологічний матеріал є, чи депонований, чи його, який він здасть безпосередньо перед маніпуляцією. Метод лікування сурогатне материнство у нас за нашим чинним законодавством наразі може бути, а я підкреслюю, метод лікування, застосований тільки до осіб, які мають відповідний соціальний статус. Це має бути подружжя. Тобто це прописано в законодавстві? Це в сімейному кодексі прописано, так. Хто може, до кого можуть бути застосоване сурогатне материнство як метод лікування? Це є повним абсурдом, тому що коли нас щось болить, коли нас лікують, нас ніхто не питає, ви одружені, якого ви розповідання, правда? Нас лікують. І це є метод лікування. Попри те, що ми з вами розпочали розмову, що це є величезне соціальне значення має. І щодо військових це така більш... Ну, морально-етичне піднесення і їхньої ролі для суспільства, і для збереження цвіту нації. Тим не менше, це є метод лікування, бо ми говоримо, що вони постраждали та в результаті того і втратили репродуктивну функцію. Не може бути дискримінована людина за соціальним статусом. І от далі мені професійно буде цікаво спостерігати, як він буде застосовувати ці успадковані клітини. Є ситуація, скажімо,
певні кейси, коли мама загиблий військовослужбовець готова виносити дитину, ембріончика, зачатого яйцеклітинами доньки і чоловіка. Це окремо. Там це ніякий не показовий кейс, тому що коли немає проблеми із спору, все вирішується в клініці, законодавство це дозволяє, договорами це все врегульовується на сьогодні. Маємо такі позитивні випадки так само, коли мами чи сестри вирішують це питання. А от коли спірне, і коли немає людини, яка готова увійти в цю площину. А от, до речі, у цьому випадку, про який ви розповіли, тут же, я так розумію, спірне було питання, хто був проти того, щоб чоловіку успадкував? Чи там... це просто законодавчо треба було пройти цей шлях, щоб отримати свідоцтво? Мені складно сказати, хто там треба було отримати свідоцтво, а крім того, там не було шлюбу. Ага. Там був, там треба було встановити факт проживання плюс спадкування відповідно. Тобто там було не тільки сімейне, а ще й визначити цивільний статус людей, які проживали з сім'єю. Тобто там був цілий комплекс. А воно інакше і не буває. В цих сферах це завжди складні питання. Пані Оксано, із цього от практичного прикладу виникає дуже чимало запитань, ну так би мовити, теоретичних. Ну, перше, що в мене виникло, хоча не одне питання, але перше, хто ж от все-таки має право юридично на ті клітини, які залишаються? Станом на сьогодні, оскільки не визначений їх правовий режим на рівні закону. Можливо, якби було прийнятий закон, хоча б один з тих трьох. І там, наприклад, чітко визначався правовий режим, ми б говорили про закон. Наразі не визначено, а відтак особа фізична, людина, як кажуть люди нормальні, юристи кажуть, фізична особа сама визначає правовий режим. Наприклад, коли вона депонує їх в клініку, вона в договорі передбачає, що далі, кому вона їх заповідає. Вона може і заповідь на них укласти, до речі. Або в клініці визначає, кого вона бачить спадкоотримувачем у разі. Наприклад, вона так само може в договорі прописати, і мої колеги-юристи над цим, вони ретельно виписують ці норми зараз. Чи вони можуть бути використані після смерті? Ким? Яким методом? Ну, бо, наприклад, тут є батьки і є чоловік чи дружина. А, конкуренція спадкова, ви хочете сказати? Так, ну, одне із питань. Абсолютно. Якщо немає... спадкування першої лінії, батьки спадкують полі, да, паралельно, да, і чоловік спадкує. Чи в них може виникнути конфлікт щодо цього елементу спадкової маси, допоки він не буде визначений? Ну, ми ж не можемо ставитися до яйцеклітин, до репродуктивних клітин чоловічих, жіночих, як до автівки, як до майна. Безумовно. Це особисте, але... не майнове. Поза сумнівом, от тому і мова постає про те, що держава так багато вже зробила, зробіть ще далі. Піднесіть цю проблему на рівень закону, врегулюйте все на рівні законів. Не визначено, може бути конфлікт, може бути заперечення. Але, коли ми говоримо про забор клітин, от тут знову ж таки питання до моїх колег, і вони, у нас надзвичайно грамотні юристи в цій сфері, вони ж одразу поставлять питання, у разі вашої смерті, і тут є останньою воля цієї людини. Якщо цього немає в документах в клініці, тоді може виникнути таке спірне правовідношення. Але юристи вже це знають, і вони дмухають на холодне. Навіть коли ми говоримо не про військових, ми ж говоримо в цілому, це ж зачіпає всіх. І кожен сьогодні у нас, та домоклів меч російських ракет над нами нависає над кожним з нас, то вони завжди ставлять це питання, щоб визначити цей правовий режим, щоб потім не бути задіяними як третя особа в цих всіх спірних правовідношеннях. Інше питання, коли от людина вирішила зберегти свої клітини, чи має значення одружені, пара це, просто партнери, повна, неповна сім'я, як це визначається? Має от значення... ви сказали в цьому прикладі, що чоловік пройшов величезний шлях, в тому числі і доведення того, що вони не були подружньою парою. Тому що ми йдемо через спадкування, і треба довести належність в спадкової частки, не було заповіту, тобто оцей ну, весь комплекс. Для правового режиму клітин, за великим рахунком, ну, це не має мати значення. Та людина розпоряджається своїм біологічним матеріалом. Але якщо ми проговоримо оці ситуації, коли є, скажімо, цивільний, шлюб, та не зареєстрований. Факт проживання в цивільному шлюбі, от він є очевидним для всіх, але люди не зареєстрували свої відносини. То у такому випадку вони будуть дискриміновані, тому що такий метод лікування, як зачаття інвітро і перенесення ембріона до гестаційного кур'єра, ми це називаємо сурогатною мамою, а ми весь час говоримо про те, юристи, що давайте позбудемося непотрібних конотацій. Це не сурогатна, це не мама, це гестаційний кур'єр.
От і перенесення до гестаційної кар'єри, тим не менше, передбачається для подружжя. А в сімейному кодексі у нас ще в 2013 році з'явилося уточнення «подружжя – це хто?». Та, ми ж розуміємо, що, наприклад, сьогодні в різних юрисдикціях, я не хочу зараз йти від репродуктивної медицини, але це величезна проблема, з якою ми зараз стикнемося, коли одностатеві партнерства зареєстровані в країнах європейських, де юрисдикції це дозволяють. Тепер у них питання, як вони будуть повертатися в Україну, як хто. Ну, це окрема проблема. Так от, для партнерств одностатевих, для цивільних шлюбів, для гетеро, там, де це не шлюб, у нас є уточнення чоловік і жінка, і все. І поза сумнівом, це є абсолютно дискримінаційна норма. І я вам скажу так, що у нас є, ми ж зараз всі чуємо з медіа, ми готуємося до переговорного процесу з ЄС. І там порядок денний, права людини, правосуддя, що є в першому кластері цих переговорів. Так от, усунення дискримінаційних норм сімейного законодавства є серед пріоритетів при цих переговорах. І тому є всі сподівання, що ми скоро побачимо законопроект, який розширить поняття сім'ї, не шлюбу, а сім'ї, на людей, на союз людей однієї паспортної статі. Скажемо так от, делікатно. Та? І вони так само мають право реалізувати своє абсолютне непорушне право на здоров'я. А дефініція здоров'я нам дає Всесвітня організація охорони здоров'я, яка нам чітко говорить, що здоров'я – це не лише відсутність фізичних і психічних вад, це і там кома стоїть, а соціальне благополуччя. І от якщо пара не відчуває соціального благополуччя через те, що вона не може реалізувати право мати дитину не через інститут усиновлення, що я абсолютно благородним, я не ставлю це під сумнів, а через можливість мати генетично рідну дитину, то це означає, що ну, ми повинні змінити законодавство, підлаштувати його під те, щоб ця дискримінаційна норма була знята. Тому що соціальне благополуччя – це складова здоров'я. І у нас така сама дефініція в основах законодавства про охорону здоров'я. А тоді було дуже багато, коли воно приймалося, ми вже святкували 20-річчя цього закону і так далі. А ця дефініція перейшла, і це було надзвичайно революційно. Ніхто не хотів бачити соціального благополуччя серед ознак здоров'я. Ми всі відносно здорові, ми це розуміємо, але те, що там є цей елемент, це є надзвичайно важливо. Пані Оксано, хочу от зараз другу частину нашої розмови розпочати із такого практичного запитання стосовно того, якщо жінка чи чоловік, військовослужбовці, вирішили зберегти клітини свої. От частково ми вже про це говорили, що треба, але от конкретно, що врахувати, звернувшись до клініки, скориставшись, можливо, програмою медичних гарантій, які аспекти юридично прописати? Я розумію, що в клініці, як ви сказали, є юристи і там підкажуть, але все-таки от такі аспекти, які б ви хотіли озвучити? Ну, в першу чергу ми обираємо клініку з хорошою репутацією. І, звичайно, що зараз вони не будуть звучати, але я знаю, що мої колеги-адвокати ніколи не відмовлять проконсультувати військових щодо того, які клініки є безпечними, тому що, пам'ятаєте, ковідні часи у нас там було багато і спекулятивних питань, і недобросовісної конкуренції, і так далі. Адвокати, які практикують в цій сфері, мої колеги, вони зацікавлені в тому, щоб все було порядно і по закону, вони порадять відповідну клініку. Декілька клінік на вибір. Далі, коли військові приходять у клініку, ну тут постає питання. Військовослужбовець приходить з дружиною, з потенційною дружиною, з партнеркою, чи навпаки, з чоловіком, з партнером, в яких вони стосунках. Вони збираються їх реєструвати, не збираються. Ці всі питання не треба соромитися, їх треба проговорювати з юристами клініки. Якщо є сумніви щодо об'єктивності, чи хочеться перевірити себе, отримати альтернативну консультацію, я впевнена, що пробоно мої колеги-адвокати жодною мірою не відмовлять і проконсультують з цього питання. Обираєте клініку, приходите в клініку, і тут починається складна робота. Якщо ви приходите зі своїм юристом, можливо, це простіше, ви йому довіряєте, але ви читаєте ті документи, які ви підписуєте. Краще продумати наперед і зробити собі список питань, і прийти з списком питань до клініки на якісь питання. От бачите, ми з вами тут так от проходимо між краплями, між юридичними і медичними питаннями, і нам часом навіть складно їх розірвати. Але там будуть сидіти
лікар, репродуктолог і буде сидіти юрист клініки, і вони зможуть дати комплексну відповідь на ті питання, які є. Краще скласти ці питання. Що буде з моїми клітинами? Чому, хто їх може успадкувати? Скільки дітей зможуть бути народжені? А якщо будуть ембріончики, вони будуть утворені і не всі будуть пересаджені, а потім зі мною щось трапляється, а що відбувається з ембріонами? Питання, які будуть здаватися абсолютно фантасмагоричними, вони не такі. Тому що репродуктивна медицина може так багато, що ми навіть і не завжди можемо осягнути, як багато вона може. Тобто прийти з цим списком питань, не соромитися їх задавати юристам, і вони, я впевнена, що вони дадуть ту відповідь, яка вас задовільнить, а якщо не задовільнить, то ви будете приймати свідоме рішення. Питання розпорядження. Питання розпорядження. Ви говорите, а де в договорі та воно може бути? Як я розпоряджаюся цими клітинами? Більше того, питання розпорядження, воно може вмістити в собі таку складову. Ну, скажімо, що я хочу, щоб у разі моєї загибелі виносила дитину нашу і хтось конкретний, наприклад, мати, сестра. Це може бути зазначено в цьому договорі. У нас, знову ж таки, я розглядаю як недолік відсутність спеціального закону на рівні закону, так? Але коли нічого не визначено, то для людини, для фізичної особи максимально дозволено. Тобто, в певною мірою ми можемо сказати, що якщо грамотно виписано, то це нам дає люфт більший та до того, як ми можемо вирішити це питання. Ну, не кажучи про те, що можна піти до нотаріуса і прописати всі ці питання у нотаріуса. А окремі ваші колеги так і радять у нотаріуса зафіксувати це. Так. Більше того, у нас немає, наприклад, обов'язкової нотаріальної форми вимоги щодо обов'язкового дотримання нотаріальної форми договорів про сурогатне материнство чи до будь-яких інших, але мої колеги, і я завжди радила, нотаріус дисциплінує. Нотаріус садить за стіл обидві сторони, сурогатну маму, потенційних батьків. І розказую. Я знаю моїх колег, і я так робила, ми цілі презентації робили і показували на комп'ютері. Тут ваші права починаються, тут закінчуються. Там є дуже багато ж питань і по дітям, і членам сім'ї сурогатної мами. Нюансів тут є більш ніж. Не будемо крутити тут Санта-Барбару і домислювати непотрібних смислів, але те, що треба скласти перелік питань і прийти до юриста, з цими питаннями. Це однозначно. Більше того, у нас ж є інститут безоплатної правової допомоги. Дуже специфічна сфера. Але принаймні юристи загальні спадкові норми, вони вам розкажуть. Про можливості вони вам розкажуть. Де не зможуть дати відповіді, відправлять до колег, які практикують в цій сфері. Військовим ніхто сьогодні не відмовить. Якщо ви вже зачепили тему сурогатного материнства, і так чи інакше, і в першій частині нашої розмови ми про це говорили, і на тому прикладі, коли чоловік, скажімо так, тепер матиме можливість чи не матиме можливість знайти сурогатну маму для своєї майбутньої дитини, ну сподіватимемось, що матиме таку можливість вирішити цю проблему, але тим не менше, сурогатне материнство, ми можемо говорити про те, що, ну, по-перше, технології розвиваються, і сурогатне материнство, воно, мабуть, ще більше так само розвиватимуться і нікуди, принаймні, не дінеться. А по-друге, в Україні це питання, очевидно, з війною, з втратами людськими теж буде на часі. От які проблеми ви тут бачите? Хоча, враховуючи навіть те, що ви сказали, що Україна в цьому аспекті досить таки багато кроків зробила і має прогресивні можливості. А я думаю, що ми наближаємося до того, що сурогатне материнство в його класичному розумінні навпаки буде відсуватися, тому що ми говоримо про гестаційного кур'єра. У нас навіть є закон недосконалий, його треба... Ну, юристи люблять розказувати про недосконалість, але створено. Запит від суспільства був, реакція є. Про походження дитини, народженої штучною маткою. От штучна матка знімає безліч морально-етичних аспектів щодо експлуатації жінки, яка є сурогатною матір'ю. І ви можете там запитати, скажімо, як юрист, яку я даю цьому оцінку. Про це можна там окремо дискутувати на цю тему. Але станом на... От у нас є такий закон. Так, законопроект. Доволі... Так? Так, ні, прийнятий закон про походження дитини, яка народжена штучною маткою. Там прописано, що хто є потенційні батьки. Там, до речі, врегульовані ці питання. А, це вже врегульовано. Це вже, ну, там, штучна матка мамою бути не може, тут питань немає. У нас сурогатна мама теж в українському законодавстві не має жодних прав на ембріон, на дитину, яку вона виношує. Тому що вона не мама, а ще раз підкреслюю, вона гестаційний кур'єр. І з нашими гестаційними кур'єрами, ну, законодавством, сурогатними мамами, ведеться величезна, колосальна робота лікарями, психологами, юристами, де максимально розривається оцей зв'язок між
тобою як жінкою і тою дитиною, яку ти виношуєш для пари. Тут у нас прекрасний досвід могла би дати нам Велика Британія, яка піднесла роль сурогатної мами на велику соціальну роль, що це прям соціальна поступ жінки, яка в такий спосіб дає щастя материнства і батьківства парі, яка не може його реалізувати в інший спосіб. Ну, в Україні наразі це виглядає дещо не так, але у нас мама сурогатна не може оскаржити, не боїмося цього. Питання є, якщо мама сурогатна перебуває у шлюбі. Тому що, якщо ми підемо в сімейний кодекс, ми побачимо, що хто у нас автоматично визнається, ну так, автоматично, хто визнається батьком, безумовно, без жодного питання, батьком дитини, народженої жінки, з яким укладено офіційний шлюб, з тим, з ким він зареєстрований. І отут, іще в мирні часи, а тим паче, можливо, і зараз, якщо є такі несумлінні вчинки з боку чоловіка сурогатної матері, який бачить в цьому додатковий фінансовий ресурс, поспекулювати. Знову ж таки, мої колеги-адвокати і в клініках цей момент прораховують і береться нотаріально завірена згода чоловіка сурогатної мами на участь дружини в цій програмі, і що він свідомий, і ніяких претензій на цю дитину, як батько, та, в лапках, звичайно, він мати не буде. Цей момент просто треба пам'ятати, наскільки у нас сьогодні сурогатне материнство, я вам скажу, що у нас залишилися іноземні пари, які приїжджають в Україну по цю послугу. Досі, незважаючи на те, що війна, колись навіть ваші колеги багато запитували, що робили клініки і як рятували, коли було повномасштабне вторгнення. Так, ну тут всі своїми силами, і адвокати, які практикують ці сфері, лікарі клінік, вивозили не тільки родини, але й пацієнтів для того, щоб порятувати. Ця сфера є надзвичайно чутливою, і ви знаєте, як і будь-яка сфера, є дві сторони цієї медалі, але немає там людей, для яких це не є чимось надзвичайно важливим, і рідко зустрінеш адвоката, який не розуміє, що яка величезна роль на нього покладена. А от дивіться, повертаючись до того прикладу, про який ви говорили, коли чоловік міг би скористатися, наприклад, можливістю виносити дитину дружини, яка загинула, так, її мамою. А тут вік обмежений? Ми знаємо, що стосовно репродуктивних технологій обмежений же вік. Він обмежений, якщо за це платить держава. Коштом держави він обмежений в 40 років для жінки. Водночас, якщо ми говоримо, що, скажімо, жінка депонувала клітини до 40 років, коли вважається, що вони, переважно вони здорові, та після 40 там геометрична прогресія, це до медиків питання, але чула, бо багато в цьому цеху працювала, що та там падає якість цих клітин. То питання, чому має бути обмеження в 40 років, якщо сурогатна мама виносить, і це буде здорова жінка, яка обстежена, і так далі, і так далі. Держава обмежила, по-перше, є фінансові можливості, по-друге, держава хоче мати історію успіху, справедливо, абсолютно. І ясно, що жінка до 40 років шансів значно більше, чи сурогатне, чи не сурогатне, як би там не було. Тому так, для цих програм є обмеження в 40 років. В цілому у нас немає, але якщо ви поговорите з лікарями, вони вам скажуть, що це обмеження є необхідним. Ми з вами пам'ятаємо цю історію та чернігівської мами. Чернігівської мами, яка є дуже неоднозначна. Якщо ви запитаєте у юристів, наскільки може бути це обмеження, то я буду сама собі протирічити, якщо я скажу, що обмеження має бути з точки зору юридичної, тому що метод лікування. І жінка в будь-якому віці. Якщо це її соціальне і вона хоче бути мамою, тут питання її соціальної відповідальності перед цією дитиною, суспільства перед цією дитиною. Юридично, якщо ми говоримо з духу прав людини, не може бути метод лікування обмежуватися віком. Можуть бути медичні показання, це інший момент, якщо через це піти. Але наразі, якщо ми говоримо про військових, це обмеження для жінок в 40 років. Якщо знову таки повертатись до збереження клітин за рахунок держави, 3 роки, наскільки я зрозуміла. Наразі так визначено, а потім треба, хтось підхопив фінансування збереження. По протоколам треба з репродуктологами говорити. Це теж залежить від якості клітин, але там 5 років, навіть довше вони можуть зберігатися. 3 роки за рахунок держави. Але за рахунок держави, станом на сьогодні. А далі треба вирішувати. Ще хотілося б повернутися до збереження інтересів дитини. От ми зачепили це питання в першій частині нашої розмови. То чи треба
І як треба прописати законодавчо от права дитини, народженої, тут, як правильно, я навіть не знаю, як правильно це назвати, народженої вже... За допомогою ДРТ, допоміжних репродуктивних так, технологій. Так, але уже коли, наприклад, військовий загинув, чи в інших аспектах, чи можливо це стосується не тільки питання, коли народжена дитина після смерті, але взагалі ця проблема існувала і при народженні дітей? Проблема народження, коли немає когось з батьків. Якщо ми говоримо про стандартний фізіологічний процес, очевидно, що тут ми можемо говорити тільки про загибель батька, бо мама виношує і народжує. Якщо ми говоримо про ДРТ, то ми можемо говорити про загибель мами, яка депонувала клітини, і ембріончик, який виношений сурогатною матір'ю. Тут взагалі розрив мозку, у нас відбувається просто якийсь... Але це те, що дає можливості медицина, дає. Питання спадкування, захищеності, майнової захищеності цієї дитини. Тому що порядок визнання батьківства і так далі, все це має бути виписано на рівні закону. Але майнова складова, вона є надзвичайно важлива. А знову ж таки, а пільги, які у нас мають діти військовослужбовців? Дай Боже, за життя, але й не за життя. При вступі до вищих навчальних закладів, я сподіваюся, наша держава буде плекати ці пільги для військових і для їх дітей, які виросли без тата чи без мами на сьогодні і надалі. І це питання дуже відтерміновані в часі, вони будуть і будуть виникати. Ці діти, вони будуть потрактовані як хто? Звичайно, якщо закон покращує ситуацію, то він буде прийнятий пізніше, але ці діти будуть прирівняні і так далі. Але чи не краще це зробити вже сьогодні і вирішити наперед долю цих дітей? Більше того, зняти таку напругу і десь острах скористатися репродуктивними технологіями. Часом питаю, це, звичайно, до демографів, я не хочу заходити на їх поле, чи це є спосіб вирішення демографічної проблеми? Та кожен українець є безумовною цінністю для нас. Так не вирішення. Скільки у нас через ці клініки народиться дітей. Де Бог, щоб так народжувалися, щоб їх було якнайбільше. А для нас цінним є кожна народжена дитина, яка є громадянином України. Без відомо, українець, кримський татарин, єврей там і так далі. Оце є абсолютною цінністю для держави. І нам таких діток треба буде багато. Що необхідно зробити у законодавчому полі, щоб не виникало проблем у майбутньому? Ми говорили про спадкове, ми вже сказали про те, що наразі закон щодо забезпечення прав учасників війни на біологічне, посттравматичне батьківство, материнство низку проблем вирішив, але ж залишається оте сіре поле. Так от, оце сіре поле, якщо ми його спробуємо зараз за допомогою вашого коментаря зробити світліше. Це передбачити максимально все, що ви хочете передбачити, а у нас є свобода договорів, це принцип правовий, принцип цивільних правовідносин. Максимально передбачити всі нюанси, прописати до тих дрібничок, які вас хвилюють, як сторону цього процесу. Юристи можуть це зробити. Повірте, немає таких правовідносин, які юристи не можуть вкласти у норму договору. І хай договор станом на сьогодні буде от таким сурогатом, який підстраховує прогалини і відсутність закону в сфері допоміжних репродуктивних технологій. Значить, ми можемо це заповнити, грамотні юристи можуть це заповнити за допомогою норми договору. І, до речі, в цьому контексті ще хочу перепитати, от, власне, люди є, які говорять, юристи так само, які говорять про те, що тут існують ризики певного шахрайства з тими клітинами і так далі, і так далі. Це треба законодавчо убезпечити, чи, як кажуть, немає про що говорити? Ні, є про що говорити. Ми просто з вами не пішли в це поле. Репродуктивна медицина, ми ще раз з вами можемо зустрітися і ще раз про це говорити. Наприклад, є доза репродуктивних клітин, які дає чоловік. От з цієї одна доза може бути, він може бути і донором, до речі, комерційним, і продавати ці клітини. Одна доза може бути використана тільки для однієї пари. Чи всі клініки цього дотримуються? У нас є ці клітини полічені, бо ми жінки особливі. Особлива цінність для суспільства. Чоловіки клітинами своїми розкидаються дещо так, вільніше, і їх там багато. І ця одна доза може бути використана не для однієї пари.
Бувають такі моменти. Поза сумнівом, якщо ми будемо передбачати відповідну відповідальність, кримінальну для цього, позбавлення ліцензії, але ми це піднесемо на рівень закону, звичайно, шахрайство є, зловживання є, але ну, будь-яка соціальне явище має дві сторони. Давайте не будемо, ну, скажімо так, обтинати ноги, якщо короткі штанці, а навпаки, долатаємо ці штанці в хороший спосіб, гарно їх подовжимо нормами права і таким чином будемо виходити з сірого поля. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Я хочу нагадати нашим слухачам, що у студії сьогодні була Оксана Кашенцева, адвокатка, кандидатка юридичних наук, консультантка з юридичних питань пацієнтських організацій. І ми говорили про репродуктивну медицину, яка в умовах війни набула іншого сенсу. Сьогодні в умовах війни пари можуть скористатися і військовослужбовці, чоловіки і жінки можливістю відтермінувати батьківство, продовжити свій рід, стати батьками попри травми і навіть попри смерть. І от саме про юридичні аспекти таких можливостей ми зговорили з пані Оксаною.